Вітаю, в ефірі програма «Шах і мат», з вами Олена Федоренко. Нові можливості для лікування онкохворих дітей та дорослих з'явилися в регіональному медичному центрі родинного здоров'я. У закладі відновили трансплантацію кісткового мозку. Детальніше про це сьогодні будемо говорити з медичною директоркою з педіатрії та онкогематології Наталією Артьомовою. Пані Наталія, рада вас вітати в гостях у студії. Добрий вечір. Вітаю. Тож, давайте спочатку розберемося, трансплантація кісткового мозку, для кого вона необхідна і от для кого може стати рятівною? Трансплантація кісткового мозку – це є такий вид лікування, який застосовується зараз уже достатньо часто, тому що показання розширені. Ми, як лікарі, використовуємо цей метод лікування тільки в тих випадках, коли лінії стандартної терапії для пацієнтів не діють. Наприклад, це може бути рецидив захворювання або рефрактерне або нечутливе захворювання до стандартних хіміопрепаратів. От тоді нам на допомогу приходить саме цей вид лікування. Пацієнтам якого віку проводять такі трансплантації, зокрема у вашому центрі? В нашому центрі ми розпочали трансплантацію для дітей від 0 до 18, але з літа минулого року ми вже відкрили двері і для людей старше 18 років. Знаю, що з початку року вже було проведено дві трансплантації, так, у центрі родинного здоров'я. Розкажіть конкретно про ці випадки, як зараз почувають себе пацієнти? Кожен з цих випадків унікальний, тому що це хлопці, які дуже вмотивовані і дуже тривало боролися зі своєю хворобою. Перший пацієнт, який вже вдома і надсилає нам свої вітання, скоро приїде на контроль. Дмитро, йому 17 років, готується до святкування 18-річчя свого, почувається добре, але він такий був дуже мотивований. І для нас це було таким дуже гарним стимулом для того, щоб йому допомогти. Цей пацієнт мав лімфому, і на певному етапі лікарі зрозуміли, що лікування не піддається стандартним препаратам, і тому вони звернулися до нас за допомогою. І, в принципі, ми прийшли на допомогу, домовилися про те, що цей пацієнт прийде до нас на дообстеження, і запропонували такий метод лікування. Тобто, якщо я правильно розумію, то от для цих пацієнтів шанси на виліковування без такого радикального методу, як трансплантація кісткового мозку, не було? Так, саме так йдеться і про пацієнта другого нашого, Олександра, який був рефрактерний, нечутливий. Його захворювання було до першої лінії хіміотерапії, до другої. Ми навіть консультувалися з своїми колегами з-за кордону. Це лікарня Барселони, де проходили ми стажування. І нам рекомендували застосування імунотерапії. Це такий, резервний метод. І навіть застосування цих методів не принесло нам успіху. І після цього було вирішено вже проведення трансплантації кісткового мозку, але після додаткових елементів імунотерапії. Чи є серед ваших пацієнтів такі, яких зараз готуєте до трансплантації? Звісно, є. Нехай в нас такий не широкий лист очікування, але він є. Це двоє дітей і один вже молодий дорослий. Трансплантація кісткового мозку, от наша уява завжди малює операційний стіл, хірургів. Чи завжди так все відбувається, чи все насправді набагато простіше? Це не простіше, але це не зовсім так, тому що трансплантація кісткового мозку, вона є по факту реінфузією. Коли ми забираємо стовбурові клітини, ми їх обробляємо певним чином або ні, і повертаємо в русло пацієнта або пацієнта, якщо це була аутологічна трансплантація, або реципієнта, якщо це була алотрансплантація. Тому це по факту виглядає як звичайна трансфузія препаратів або компонентів крові. От які ризики та у чому складність таких втручань? Ризики шалені, як і при всіх інвазивних маніпуляціях. Є свої ускладнення, але складність полягає в тому, що підготовка пацієнта до проведення
такої операції є достатньо ретельною. По-перше, має бути готовий персонал. І має бути готовий весь колектив, абсолютно, починаючи від молодших медичних сестер, завершуючи керівником цього відділення. Всі готуються, всі ретельно проходять ці кроки, відпрацьовують. Перш за все, трансплантація кісткового мозку, як на мене, от ми вже пройшли такий досвід. Я вважаю, що перш за все це дисципліна має бути. І, звісно, знання. І з боку пацієнта, і з боку його батьків. Так, але команда відіграє дуже велику роль. Тому що саме злагодженість в роботі команди – це є більше половини успіху. Пані Наталія, чи може пацієнт сподіватися на повне одужання після трансплантації кісткового мозку? І от якою є вірогідність рецидиву? Вірогідність рецидиву дуже різна при різних захворюваннях. Звісно, вона є, і кожен і лікар, і пацієнт про це думає, але тим не менше ймовірність одужання після проведення трансплантації кісткового мозку достатньо висока. За світовими показниками, навіть якщо ми використовуємо отакий метод лікування, все ж таки ймовірність рецидивів може сягати від 40 до 60% в залежності від захворювання і виду лікування, який був застосований. Знаю, що зараз в Україні такі операції з трансплантації кісткового мозку покриваються програмами медичних гарантій. Тобто для ваших пацієнтів трансплантації проводяться повністю безкоштовно? Так, це є абсолютно безкоштовним, за все сплачує держава. А в цьому році ми законтрактовані з Національною службою здоров'я України, і пацієнт абсолютно не платить ані за обстеження, ані за лікування. Тобто вони приходять, пацієнт зі своєю родиною, і може бути певний, що це все буде безкоштовно абсолютно. А про який діапазон цін може йтися, якби людині от самій доводилося оплачувати такі втручання? Згідно програми медичних гарантій, ми отримуємо десь 760 тисяч за проведену трансплантацію і за посттрансплантаційний догляд. Це десь вкладається в ці рамки, але я хочу зауважити, що в цей момент може включатися ще і додаткові опції, залежно від того, чи мав пацієнт ускладнення, чи не мав. Тобто кожен випадок буде унікальним, індивідуальним, і залежно від того, наскільки були дотримані всі кроки, профілактичні моменти, від цього буде залежати, ну, такий чек, скажімо так. Під час війни важко будувати якісь стратегічні плани у будь-якій сфері, у тому числі і в медицині. Я все ж мушу запитати, які плани вашої команди? Ми плануємо вчитися, тому що ще не все, що ми хотіли зробити, досягнуто. Я думаю, що, скоріше за все, в цьому році ми будемо розширяти і збільшувати кількість проведених операцій з аутологічних трансплантацій. Вже зараз ми готуємося до навчання лікарів за кордоном. Це буде чергове стажування лікарів і медичних сестер. Ми ще не знаємо, що це буде за країна, ми обираємо, але, тим не менше, це буде дуже крутий центр. От зараз ці операції з трансплантації кісткового мозку, які ви проводите, я так розумію, що потрібен тільки один пацієнт, так? І ці клітини, які в нього забираються, власне, потім він їх і отримає. Якщо аутологічна трансплантація, так. Тобто в цій ситуації сам пацієнт стане для себе донором. Але бувають ситуації, коли кістковий мозок вже первинно уражений. Наприклад, лейкемії. Або він взагалі не працює. Тоді цей пацієнт буде потребувати допомоги ззовні. Часто ми використовуємо родину алогенну трансплантацію в цих випадках, але, на жаль, не завжди члени родини підходять. Чому, до речі, не завжди підходять члени родини? Тому що ми різні за своїм генетичним складом. І тільки 25% родичів можуть допомогти своїй дитині, наприклад, або своїй сестрі, або брату в таких випадках. І от тоді на допомогу приходять донори кісткового мозку, які абсолютно не мають ніякої родинних зв'язків, але мають генетичну спорідненість. По факту вони є генетичними близнюками.
Власне, де шукати такого донора і чи можна його знайти в Україні? В Україні знайти можна, і це вже відбувається. Наразі вже у нас відбулося 6 співпадінь на даний момент. Донорів кісткового мозку шукають за допомогою реєстра донорів кісткового мозку. Там реєструються люди, які виявили бажання допомогти людям, які долають рак або важкі захворювання. Ось цей український реєстр донорів кісткового мозку – це на державному рівні, чи це благодійна ініціатива? Як давно він у нас існує? Він існує, якщо я не помиляюся, з 2018 року. Це абсолютно благодійна основа, заснована родиною Куць, яка пережила певний свій досвід в подоланні важкої хвороби. Коли прийшли вони через цей складний шлях, зрозумівши, що на той момент в Україні не було налагоджено проведення родинних, неродинних алогенних трансплантацій, вони вирішили допомогти пацієнтам, допомогти лікарям і своїй державі. Тому вони створили такий реєстр донорів кісткового мозку. І протягом уже такого тривалого часу в нас відбулося аж 6 співпадень, що, в принципі, для мене є дуже великою радістю. Скільки людей там зараз зареєстровано? 11600, якщо не помиляюся. Ну, ми наближаємося вже до позначки 12000. Ну, я так розумію, що це недостатньо для тієї кількості потреб пацієнтів, так, які потребують трансплантації саме від неродинних донорів. Так, звісно, тому що отримання трансплантанту від донорів із-за кордону – це достатньо дороговартісно і коштовно для закладів. Поза як пацієнти, ми намагаємося зробити так, щоб пацієнти не платили абсолютно ні за що. Це лягає на плечі благодійних організацій або фондів. Якщо це проводити в Україні, це набагато дешевше і це буде покриватися повністю державним коштом. Ну, власне, це скорочує сам процес пошуку, звісно, напевно. Звісно, так, так. І це дуже вигідно і в терміновому ресурсі, і в фінансовому ресурсі також. Як зареєструватися потенційним донором кісткового мозку, щоб врятувати комусь життя? Зареєструватися дуже-дуже легко. Варто зайти просто знайти в інтернеті сайт або в соціальних мережах також. Зареєструватися може будь-який громадянин України, який досяг 18 років. І, в принципі, залишити свою заявку через певний час поштою. Здається, зараз нова пошта надсилає ці посилочки щастя і надії. І прийде до вас лист, в якому буде розташовуватися спеціальні палички для забору генетичного матеріалу. Але це так дуже страшно звучить. Насправді це палички, які схожі на вушні палички. Потрібно цими девайсами скористатися для забору епітелії щоки. Це буквально декілька хвилин займає. І відправити за адресою в місто Тернопіль. Там ваш матеріал відішлють в спеціальну лабораторію, де проведуть обстеження. І той генетичний код, який містить клітини епітелію щік, визначається саме у такий спосіб, так? Так, так, розшифрується, і ця людина буде в базі потенційних донорів кісткового мозку. Залишиться тільки чекати. Пані Наталі, от може бути так, що людина вирішила стати донором кісткового мозку, а їй відмовили з якихось причин? Хто не може бути донором кісткового мозку? Є, звісно, протипоказання для того, щоб стати донором. Це люди старші 65 років, але вікові обмеження не точні, тут все є індивідуальним. Також люди, які мали деякі онкологічні захворювання, люди, які мають вагу менше 40 кілограм, але це відносне протипоказання, тут також все індивідуально. Люди, які мають гепатит або вірусні захворювання в активній стадії, але, в принципі, всі ці протипоказання є дуже гарно прописані на сайті
українського донора. А от як, власне, відбувається сам забір ось цих стовбурових клітин? Люди, напевно, не завжди розуміють, наскільки складною є ця операція, тому, можливо, бояться і не реєструються донорами. Звісно, є такі острахи, але якщо хтось колись здавав кров або там плазму крові, це виглядає все саме так. Людина приходить, підключається до спеціального апарату, він називається сепаратор крові, і проводить в цьому закладі, в медичному, десь приблизно від 3 до 5 годин. Є ще один метод забору, це під загальним знеболенням проводяться проколи тазостегнових кісток, і ця процедура триває досить швидко, 15-20 хвилин, але під загальним знеболенням, тому що є деякі болі відчуття. Донор обирає сам, яким способом здавати свої стовбурові клітини так або так, в залежності від того, наскільки страшно чи не страшно йому. Дякую вам, що роз'яснили. Дякую вам за інформативне інтерв'ю. Хочу наостанок вам запропонувати бліц. Поговоримо вже не по темі розмови. Більше хочеться дізнатися про вас, як про лікарку, як про фахівця, якщо не заперечуєте. Звісно. Тоді починаємо. Ви тривалий час працювали дитячим гематологом та онкологом у Полтаві, а майже рік тому вирішили очолити боротьбу проти раку на Дніпропетровщині. Чому і, от, власне, в який момент вирішили змінити своє життя, свою кар'єру? Справа в тім, що будучи молодою лікаркою, не такою вже молодою, але тим не менше, маючи певний досвід лікування онкологічних захворювань у дітей і мала вже певний багаж. До того ж, я тривалий час навчалася в спеціалістів за кордоном і була орієнтована саме на таку перспективу. В полтавській лікарні не досить є куди рости. Але я отримала вчасну пропозицію від керівника регіонального медичного центру родинного здоров'я. Їм потрібен був тут такий спеціаліст, а я хотіла робити такі речі. Чи виправдали себе очікування, як вам працюється в новому колективі? Звісно, виправдані. Мені дуже комфортно. Головне, що немає межі, куди далі зростати. Немає обмеження у нас. І є молоді лікарі, які прагнуть чогось вчитися і йти далі разом. Щодня у своїй роботі вам доводиться заспокоювати пацієнтів, їхніх рідних, так, підбирати якісь слова, і, мабуть, ці поради кожного разу різні. І все ж, чи є якась така одна порада, рекомендація, от що може допомогти людині одужати швидше? Я колись намагалася знайти відповідь на це запитання у психологів. І я достатньо тривалий час ходила і питала, що я можу зробити такого, сказати якусь фразу, слово чи ще щось, щоб заспокоїти батьків, для того, щоб вони швидко прийшли в ресурс і допомагали нам в боротьбі з захворюванням дитини. На що мені психологи відповіли дуже просто. У кожної людини є час для того, щоб прийняти або зовсім не приймати цю погану новину. Ці люди мають право на переживання цієї емоції. Просто залиште їх в спокої. Не треба заспокоювати зайвий раз. Не треба, говорити так, говорити те, що ми на одному боці, ми є однією командою. Мені здається, от саме залучення до команди – це і є таким підтримуючим моментом для всіх. От емоційне вигорання, професійне вигорання, так його ще називають, як не допустити, от як ви особисто, які знаходите лайфхаки для себе, щоб цього не сталося? Це достатньо складне запитання, тому що, мені здається, напевно, їх немає. Достатньо багато доводиться працювати і хочеться працювати ще і ще більше. Але я думаю, що профілактика цього саме в тих людях, які поруч, які дивляться і думають, що так, я дійсно хочу робити точно так само, як і ця людина. Ну, тобто такий командний дух, гурт. А от ідеальний релакс для вас, відпочинок після роботи у вихідні – це що? Це читання і перебування зі своєю родиною, з друзями. Дуже допомагає
підтримка друзів і близьких людей. Що вас найбільше стимулює, мотивує у роботі та і взагалі у повсякденному житті? Звісно, пацієнти і члени їх родини, учні також, тому що поруч є люди, які намагаються навчитися чомусь новому і йти далі вперед. Дякую вам, пані Наталія, за це інтерв'ю. Дякую, що сьогодні завітали до нашої студії, поділилися порадами. Я нагадаю, Наталія Артьомова, медична директорка з педіатрії та онкогематології регіонального медичного центру родинного здоров'я, сьогодні була у гостях у нашій студії. Це ЕТР, а також наші інші авторські проєкти та розмовні студії ви можете переглянути на нашому YouTube-каналі, а також на сайті медіахолдингу «Відкритий». Дякуємо, що нас дивилися. До зустрічі у наступних випусках.